Голодна зима, принаймні для пернатих. На період холодів до теплих країв відлітають далеко не всі. Постійними мешканцями міста залишаються горлиці, горобці, синиці, дятли, сойки та дубоноси. І під покривалом снігу знайти їжу їм не завжди просто. Якщо ви дніпрянин, то точно хоча б раз в житті стояло отак біля озера з хлібом в руках, аби погодувати цих симпатичних качок. От тільки знали ви, що робити це категорично заборонено. А пов'язано це з тим, що хліб, булочки чи печиво – це їжа, яка шкодить здоров'ю птахів, ба більше. Особливо турботливі люди віддають птахам зіпсований, цвілий хліб. Качкам, водоплавачим взагалі не можна давати хліб. Ні сухий, ні свіжий. Категорично заборонено. Чому? Це згубно діє на систему травлення водоплавачих птахів. Наприклад, лебеді, вони є травоїдними, їм вистачає водорослів, які є. Якщо качок хочете підгодувати, то краще використовувати зерно, звичайне зерно, тертий сир, творог. Якщо хочете підгодувати взимку качок у парку, купіть їм краще перловки. Тільки воду не кидайте, насипте на березі. А синички та горобці скажуть вам спасибі за такі ласощі. Можна підвішувати не солоне сало, синиці дуже полюбляють його, і масло в дуже такі морозні дні. Та важлива не тільки їжа, а ще й місце, де вона знаходиться. Мова йде про традиційні годівнички для птахів. І ми знайшли місце, де з цим проблем немає. Це 39-та школа, що на житломасиві Північний. Тут школярі створили свою команду «Екохаус», члени якої піклуються про навколишню природу. Зараз зима. Діти майструють їдальні для пташок. Ось такі гарні та креативні годівнички зробили нам маленькі діти, але ми вважаємо, що ось така є не дуже правильно, тому що отакі яскраві кольори, вони можуть відлякувати птахів, і вони не будуть залітати, щоб з'їсти корм. А ця годиночка зроблена теж з пластикової бутилки, але вона зроблена правильно, вона без зайвих якихось яскравих декорацій, елементів. Та вона птичка може залетіти. Команді «Екохаус» 10 років. Тут робота знайдеться для всіх. Я зробила цю сову і залишу її годівничці. Діти взяли під свою опіку сусідні до школи ліс. Туди вони ходять по черзі раз на 2 дні. До лісу школярі несуть свої годівнички. Кажуть, за цю зиму повісили вже більше 50. Ми принесли для пташок пшеницю, пшено, зерно і калину, а для білочок – горіхи. Не можна кормити їх категорично, це чорний хліб, потім цитрусові, ще шкірки бананок. Солоне та смажене насіння. Годівнички прилаштовують на висоті мінімум у 1,5 метри. Для горлиць і горобців стануть у нагоді дерев'яні, бажано нерухливі. А от синичкам підійдуть якраз з пляшок, які більше коливаються на вітру. Це ваша годівничка? Так, це кормушка, яку ми зробили. Ми зараз прийшли, вона зломана. Кому вона заважала, я не знаю. Ми дуже багато працюємо над цими годівничками, щоб звірі могли себе почуватися дуже добре у цьому лісі. Але є такі люди, які забирають ці годівнички собі додому або на дачі. Ми хочемо сказати, що допомагайте нам і не забирайте їх, бо звіри залишаються без їжі. Проте важливо не перейти межу, кажуть спеціалісти. Загодовувати птахів також не можна, бо ті звикнуть. Птахи повинні мати змогу самі шукати собі їжу. Якщо вони звикнуть до того, що їх постійно підгодовують, вони втрачають звичку шукати собі їжу і можуть загинути. Тим часом школярі повісили вже нові годівнички, насипали корму до старих і традиційно відправилися до храму на честь ікони Божої Матері Іверської. Щороку вони дарують сюди свої найкращі роботи. Ольга Сидоренко, Дмитро Солодовник, Володимир Черенков. Про Дніпро сьогодні.